Жителі Мордвинівки Мелітопольського району скаржаться на поганий стан дороги та постійний шум від вантажівок, котрі задіяні на масштабному будівництві у сусідньому Приазовському районі. З початку червня там зволять першу чергу вітроелектростанцій – 27 вітрогенераторів потужністю 3,6 МВт з висотою щогли 110 метрів та діаметром ротора 137 метрів. Передбачається у Гірцівці також і будівництво власної підстанції та прокладання високовольтних ліній електропередач. На думку жителів Мордвинівки та Костянтинівки, все це вимагає постійного підвозу матеріалів, тому важкі вантажівки їздять, зокрема, через їхні села. Плохая. Хотілося б, щоб вирівняли хоча б. Погана. Хотілося б, щоб вирівняли хоча б, зчесали б оці бугри, тому що пішоходи заважають водіям їздити. І вузенька. Влітку 10 тонн – це вже багато. Якби 10-тонники заважають. Велика проблема для дорог. Велика проблема для доріг. Багато вантажать, багато везуть. По всіх селах, до речі. Часто цілий день, в основному ввечері, після шостої. Краще б не їздили. Отвратительно. Гидко. У мене дім, особливо ночами, коли великі вантажі ходять, трясеться. Вже плитка полопалася. Біля мого будинку завжди гарна була дорога, а зараз в таких місцях пальцем можна відколупнути. Тут, мабуть, перевантаження в 10 разів. Це траса курортна. Я її називаю курортною трасою. Колеса квадратні. На цій трасі у людей келихи тремтять в буфетах. Довжина цієї ділянки дороги Арабка-Степанівка-1 – 78 кілометрів, з яких майже 50 – в Мелітопольському районі. Вона перебуває у відомстві державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області». Хто має виконати ремонтні роботи на цій ділянці автомагістралі, говорить і директор установи Геннадій Тімченко. Нами спільно з забудовником на початку будівництва вітроелектростанції було проведено обстеження зазначеної ділянки дороги, були визначені її стан. На той період часу вона була в задовільному стані. Є домовленість, яка передбачена меморандумом між обласною державною адміністрацією і будівельниками вітроелектростанції, те, що буде розрушено в ході будівництва дороги, буде відновлено за рахунок будівельників. За словами Геннадія Тімченка, забудовник з Приазовського району виконав домовленість лише частково. Яму на дорозі засипали щебенем, який тепер вилітає з-під коліс автівок та здіймає куряву. Поки будівництво вітроелектростанції триває, недоцільно ремонтувати дорогу капітально, класти асфальтобетон, який знову почне руйнуватися, каже Геннадій Тімченко. Відповідних дій чекають від компанії товариства з обмеженою відповідальністю Eurocape Ukraine 1, яка здійснює будівництво. Але вирішення питання ускладнюється тим, що власники об'єкту знаходяться за кордоном. Введення в експлуатацію першої черги вітроелектростанції в Гірцівці заплановано до кінця 2020 року. Герман Дубінін, новини на Суспільному, Запоріжжя.